Добрий день, друзі, хто дивиться моє відео в YouTube і читає сторінку Facebook. Сьогодні я хотів би розкрити, на мою думку, тему таку Конституція. Тим паче, що через декілька днів, 28 червня, буде День Конституції. І наші всі можновладці почнуть вітати українців, всіх нас, з цим святом. Ось. Так що, ну, я ось уже, хто дивиться моє відео, той знає про мою боротьбу з чиновниками, про те, як вони виконують, ну, як боротьбу, як з ними я по своїм проблемам спілкуюсь. І ось я кажу, що цинізм. Конституція, наша Конституція, вона гарно написана, статті всі гарні, там от і українська на радіо слухаю, там кажуть, що там цикл передач, там роздивляються ці статті Конституції, як вони. Це вам допоможе там з чиновниками спілкуватися. І все. Я кажу, що я знаю, що і зараз Зеленський, я ось в тому році відео знімав, я ссылку залишу, що Конституцію не виконує держава, чи чиновники лишили мене свята там, на цю тему про Конституцію я вже. І про що рік. Нічого не помінялось. Ну, на своєму прикладі я кажу, може воно вже і звучить так, але я сказав, що звертатись крім суспільства не буду. Що я ж вам вже скільки кажу, що за 6 місяців 2018 року держава не виплатила пенсію і борг не повертає. Ну, заборонив, Кабмін забрав нагло пенсію і все, свою постанову. Я вже не буду це повторюватись і все. І що ж пройшло? Нічого. І ось зараз буду слухати, як Зеленський буде розповідати, що Конституція, що ми. Так це тільки приклад не на своєму. А я ж кажу, вже ось відео, хто дивиться моє там, що держава, ось таке відео, держава поверне борг, борги українця, так там борги ж уже. Ну не то, що великі, вони вже захмарні. Більше 3 мільярдів по зарплатам борг. Потім там по судам борги, що вирішили суди. Ти ж громадні перед державою має погасити українцям. Пенсіонерам борги. Шахтарям борги. Вчителям борги. І все. Так і кажу, коли Конституція не виконує чиновники. І потім цинічно вони зі святом нас це вітають. Ну я не знаю, як хто відноситься, але для мене це кощунство з їх сторони, як кажуть. Так ось я кажу, що у нас Конституція гарно виписана, і там хтось казав, що найкраща. Ну вона декларативна і на папері тільки. Вона паперна Конституція. Ось, вона не виконується. Також ось починає з початку життя людини, яка прийшла в цей світ від народження і до кінця. І життя, коли вона вже померла. Народилась дитинка. Там держава взяла на себе обов'язки. Вона їх не виконує. Ну не в повному, ну так. Тут на дідачок там затримують ці виплати. То ще щось. Ці всі матусі бігають, там все це вирішують там. Підросла дитинка. І це, я ж говорю, в тому пологових будинках теж. Тільки народилась вже там, то пишуть вже і в інтернеті, все. То там хабарі, то те, то заплати, то ще щось. Ось. Це корупція.
А держава і по Конституції там же теж мала боротися цими всіми органами своїми, ними державними, правоохоронними. І ось я ж говорю, матуся, я ж от спочатку все не змогла дитинка тільки підросла в школу, вже в садик, ці садочок. Треба йти. Теж черги. Великі міста. От я тут Петропавлівської Бетергеївки живу. Тут записуються, ще тільки народилась і вже пишуть друг, не можуть в садочок. Ну, приватні є там захмарні. Захмарні, які тарифи чи ціни на ці приватні садочки. Не кожен зможе, не кожна сім'я. А хочуть отримати, ну, комунальний садочок чи державний, щоб держава мала це плече підставити цій сім'ї. Ні, державне теж за хабарі, за всякі по знайомству, там все ось так вирішується. І вже це теж порожня корупція. Ось. Пройшло там дитинство, це в садочку декілька років, школу, теж все повторюється. Теж все повторюється, ліцеї. І школи. Місць нема. Ну, не всім. Є теж по цій схемі, як кажуть, через хабарі. Ну, кошти є, то в приватні школи йдуть. Я беру за просто громадянина. Тим, у кого кошти є, тих менше з цим проблем. Ось. Школу. Те ж саме. Інститут чи якийсь учбовий заклад. І так все йде по життю. Діточки виховуються на цьому. Бачать, як батьки це роблять. Щоб їм було краще жити, вони там, ну, все прикладають. І в школу ці класні комісії, як вони, комітети, які, чи як вони зараз називаються, що то на штори, то ще на щось дають. Ну і так ото все йде. І діточки це все впитують в себе і виходять теж. Бачу, що хабарі допомагають іти по життю, ну і цим породжують далі, як кажуть, корупцію цю, що в державі вона продовжується вже в новому поколінні. І так я кажу, школа, потім по життю йде, там хто по працевлаштуванню, ну ось то, хто як в житті це. Теж не отримують ту зарплату, як шахтарі, чи вчителі, чи ще. Ну, не всі, я кажу, ну є такі. Я не знаю, є в державі, за кордоном не був. Є в державі ще державні органи, я не беру приватні, які не мають борги перед громадянами тих країн. І при цьому державні чиновники отримують там премії чи захмарну зарплатню і премії. Я такого не знаю. Ну не пишу, може я нічого. Ось. Ну у нас таке є. І так людина от проживе все життя. Оце держава над нею познущається. І вмре, і теж треба вже не їй, і вже, як кажуть, а й вже рідні треба теж з хабарями на кладовищі ту землю викупити у цих рішав, то ще щось, щоб поховати цю людину. І так, я кажу.
Ось стався я напочав з Конституції. Так ось, чиновники нам розповідають, що ми треба вивчати Конституцію, придержуватися Конституції. Та люди просто придержуються і притримуються цієї Конституції, положень. А не виконує держава, точніше, ці чиновники. Ми ж це бачимо ось кожен день. Я ж кажу, в цьому в інтернеті. І може один пункт, що виконується, і то, як кажуть, не один пункт, а ну, з них положень, що свобода слова, так це Фейсбук, там, це інші, Ютуб, там, ці соцмережі, інтернети, ну це не завдяки нашій владі, а завдяки цим міжнародним цим. Як їх назвати? Люди, які ці зробили, ось інтернет, Фейсбук, Ютуб. І ми можемо поки що вільно ще висловлювати свою думку. Ось і зараз я це роблю. І поки що нас, ну, не всі ще не покарали за це. Хоча вже є. Семен Семенському тому приклад. Він вже теж писав у Фейсбуці. І про плакати, і хотів книгу написати, і може написав там про Іловайс, Дебальцева. І про вимагав покарання мародера Порошенка та інших, щось, всі Медведчуків там, ці Муженки, хто здавав Донбас і Крим. Ну що, зараз Семенченко сидить, всі ті, що я назвав, вони всі на волі, їх ніхто не чіпає. Так, викликають там періодично різні органи правоохорони, але ніхто, не один топ-чиновник не покараний за корупцію, за зраду. Хоча є багато вже там приймали заочні суди, мають судити і все. Ну поки що я не бачу ось. Може хто бачив, або ти. Ну я не бачу і бачу, що пишуть вже ж в інтернеті люди, що вимагають від Зеленського це зробити. Як гаранта Конституції, щоб заставити правоохоронні органи працювати в цьому напрямку. Ну, поки що нічого. РНБО засідає, якісь там санкції, ну теж все йде, якась імітація. Боротьби з корупцією, все. Все це вже якийсь серіал, нічого вона не дає. Тому, коли пан президент буде знову привітати ось 28 червня всі днем Конституції, я його в цьому питанні ці привітання не приймаю. І не прийму від нього чи від інших чиновників, поки не будуть я на своєму прикладі. Я вже вимагав і з ньому до Зеленського звертався, як гаранта, до всіх чиновників по виплаті боргу по пенсії. Тепер я вже мої права порушені, тепер я вже не за тільки за борг, що там повернуть, не повернуть, вже 3 роки пройшло. Вже щоб покарали, щоб була справедливість, покарали цих чиновників. І тоді я буду. Тоді вже можна щось сказати про справедливість і то, що положення Конституції працюють. А так, все це бла-бла-бла. Від президента і інших чиновників. І тому я не то, що я не поважаю, я Конституцію поважаю, нашу Україну, Конституцію. І хотів, щоб вона виконувалася вся. І я, як громадянин України, намагаюся все дотримуватись так, бути законослухняним. Але чиновники цього не роблять. Вони цинічно топчуться по Конституції, по тим положенням, що мають виконувати. Тому я кажу ще, що ми маємо боротися за те, щоб Конституція виконувалася.
першою чергу чиновниками, владою. І щоб влада нам не брехала кожен рік. І не робила імітацію своїх дій, а діяла в рамках Конституції. І гарант був гарантом виконання і дотримання всіми норм Конституції. Ось так. Ну а поки що маємо ось так, що я, на мою думку, розповів. Ну, може, хто не згоден, або ще що, сам може дописати чи розказати про те, що він думає. Ось так. До побачення.